Нещодавно у соціальній мережі Facebook з'явилася інформація про руйнування могил. Одна із сторін вважає, що це є наруга, інша відхрещується і стверджує протилежне. Ми спробували відшукати баланс, і ось що з цього вийшло. Увага на екран. 2 лютого депутатка Бродівської міської ради Ольга Кравчук на своїй сторінці опублікувала пост, у якому зазначила про наругу над могилами. За її словами, працівники комунального підприємства «Броди» бульдозером знищили і згорнули старі могили, пам'ятники та хрести. Така інформація миттєво розлетілася мережею інтернет. Ось валяються хрести по старих могилах. Трактором просто згортають все старе і готують місце. От, будь ласка, ще один хрест. Тут багато фрагментів. Наступного дня комунальне підприємство «Броди» надало відповідь щодо поширеної інформації і зазначили, що комунальники займалися розчищенням території кладовища, розробляли новий квартал поховань, який межує із місцем історичних захоронень. Наступного дня директор комунального підприємства «Броди» звітував про пророблену роботу і вважає дану інформацію вкидом. Хоча і підтвердили те, що хрести на місці, де відбувалася чистка, дійсно були. Таких фрагментів хрестів, які просто згорнуті трактором, є тут багато. Скажіть, будь ласка, як це називається? І чи так можна? І хто взагалі дозволяє і дає вказівку так робити? Якщо то не наруга над могилами, то що це? Ми вирішили поїхати на цвинтар і переконатися у правдивості інформації, яку поширила Ольга Кравчук. На місці історичних поховань все залишилося без змін, але там, де проїхався бульдозер, хрести таки стирчать з-під землі і які змішані з болотом. Дана інформація спричинила міжнародний скандал. Світлини, які поширила Ольга Кравчук, є підтвердженням того, що за частиною, де відбулася чистка для нового кварталу поховань, дійсно, роками ніхто не доглядав. Однак, самого знищення історичних поховань, які відновлювали волонтери, немає. Свою думку щодо ситуації висловив отець Степан Шира. А ці поховання – це і наших сусідів, нашої Республіки Польща, яка так багато допомагає нам сьогодні в війні і так багато простягає руку свою допомоги своєї, і президент, і всі. І на сьогоднішній день це є зневага до цих людей, до їхнього поховання. Тобто треба було брати представників цієї громади, треба було брати представників духовенства і представників міської ради, треба було взяти на цю нараду представника музею археологічних досліджень, історичних досліджень, які мали би відбутися хоча б, можливо, не детальними, а поверхневими дослідженнями і почути їхню думку. Тобто, коли ти простягаєш руки в те місце, де люди творили віками щось, а тим більше покладали поховання і цвинтар, то треба добре подумати головою і порадитись, а не чинити так, як Гітлер і як цар. А ще громаду обурили шини, які були вчеплені на хрести, де поховані поляки. Міський голова вважає, що дану ситуацію спровокувала Ольга Кравчук і її чоловік Віталій, але доказів тому не представив, а лише побажав депутатці до кінця життя носити на плечах вище згадані колеса. Ми пробували сконтактуватися із директором комунального підприємства «Броди» Юрієм Кукулкою, аби почути його версію, але, вочевидь, пан Юрій не зацікавлений в тому, щоб спростувати дану інформацію через найбільший у районі засіб масової інформації – телеканал «Броди Онлайн». В свою чергу, ми не приймаємо жодну із сторін,
а лише показуємо те, що є насправді. І якщо одна із сторін все ще матиме бажання висловитися, така можливість буде надана. Сергій Нікішин, телеканал «Броди Онлайн».